Вітаю, відкритий, продовжую свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Понад 112 тисяч щеплень від COVID-19 зробили в центрах масової вакцинації Дніпропетровщини. Загалом їх в регіоні 30. Осередки імунізації працюють у Дніпрі, Кривому Розі, Апостоловому, П'ятихатках, Широкому, Тернівці, Павлограді, Марганці та Нікополі. Вакцину можна обирати за власним бажанням. Процес щеплення швидкий та майже безболісний, кажуть фахівці. Та нагадують, в Україні стартувала п'ята хвиля вакцинації. І зробити щеплення від коронавірусу може кожен повнолітній, а за показаннями – діти від 12 років. Загалом у регіоні на сьогодні зробили більше як 560 тисяч ковід-щеплень. Комфортна для проїзду. На Дніпропетровщині фінішував капремонт дороги Партизанська-Лобойківка, якого місцеві чекали понад три десятиліття. Загалом оновили 6 кілометрів автошляху. Він з'єднує село Балівку з Петриківкою, Царичанкою та Дніпром. Лише рейсових автобусів за день проїжджає півсотні. Крім того, цим шляхом в опорну школу підвозять на навчання дітей. Підрядники поклали новий дорожній одяг завтовшки 11 сантиметрів. Гарантія на асфальтобетонне покриття – 10 років. А ще будівельники відсипали узбіччя, нанесли розмітку, встановили світловідбивачі. Магістраль реконструювали обласним коштом. Капітальний ремонт цієї дороги проходив вперше за майже 30 років за кошти обласного бюджету. І це все відбувається в рамках програми «Велике будівництво». Дорога стала хороша і можна добратися за швидкий час на виклики. Навіть швидка медична допомога швидше доїжджає. Маршрут плануйте завчасно. Рух Слобожанським проспектом залишиться обмеженим до 31 серпня. Про це повідомили в департаменті благоустрою та інфраструктури міськради. Проїжджу частину поблизу будинків 10 та 13 звузили на початку серпня через плановий ремонт системи теплопостачання. Там мають замінити 300 метрів магістрального трубопроводу. Але негода завадила завершити все до середини серпня. Натомість ця ділянка, кажуть комунальники, стратегічно важлива, бо забезпечує теплом 25 житлових будинків, дитсадок та школу. Тож тепер швидко надолужують згаяне. У режимі онлайн. Так вже вкотре провів черговий прийом громадян міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Для більш оперативного вирішення питань місцевих жителів запросили також заступників мера, керівників департаментів та управлінь міської ради. Переважна частина проблем стосувалася житлово-комунальної сфери і матеріальної допомоги. По завершенню прийому мер доручив профільним посадовцям вирішити озвучені питання у визначені строки. Подробиці – далі в сюжеті. Через пандемію коронавірусу вже майже півроку особистий прийом громадян міський голова Кам'янського Андрій Білоусов проводить в режимі відеоконференції. Мешканці кажуть, такий формат зручніше. По-перше, можна озвучити свої проблеми просто з власного будинку, а по-друге, убезпечити себе та оточуючих. Здравствуйте, Андрій Леонідович. У вас вопрос матеріальної допомоги, да? Да, матеріальна допомога на лічення. У меня лимфома Ходжкина, заболевание. Попала на белокрепленную ямку, отпала колесо, ребенка была травма очень серьезная. Оторвала губу внутреннюю, разрезала металл в носу, рука разорвана, в общем, долгами 95 тысяч, еще предстоит 35, но уже просто физически работающие люди, а мы уже просто не можем. Около 2 часа назад, где-то так вот, у нее есть дочка, которой 15 лет. И вот у нее случился такой момент, что вся голова покрылась спайками, то есть это было подозрение, она опять же на эту болезнь, которая в данный момент у нее есть, то есть это рассеянный склероз. Цього разу на розгляд міського голови надійшло понад два десятки звернень. Це проблеми, які кам'янчани не змогли розв'язати власними силами, здебільшого соціально-побутові. Місцеві, зокрема, просили допомоги у відновленні помешкання після пожежі чи потопу, розв'язанні нагальних питань з теплопостачанням та обмеженням руху транспорту на прибудинкових територіях. Але жоден прийом не обходиться без прохання надати матеріальну допомогу на лікування. Левову частину проблем містян вирішили просто під час прийому. Іншу мер взяв під особистий контроль. Люди звертали
стосувалися в основному з питань житлово-комунального господарства та надання матеріальної допомоги. Як завжди, я записав кожне звернення і буду контролювати до повного його виконання. Особистий прийом мешканців мер Кам'янського проводить щомісяця у кожен другий вівторок. Ірина Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 10 мільйонів гривень виділять цьогоріч на облаштування навчально-практичних центрів Дніпропетровщини. Кошти розподілять між 5 закладами – у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі. Їх обрала конкурсна комісія Міносвіти. Про це повідомили у Дніпропетровській облдержадміністрації. Там зазначили, Дніпропетровщина має одну з найбільших в Україні мереж профтехів. Їх в області 53. Відповідно, і субвенція на наш регіон – одна з найбільших. Крім того, ще майже 2,5 мільйони гривень виділять з обласного бюджету та бюджету Дніпра. Обладнати простір для практичних занять планують і в Центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів номер 1 Кривого Рогу. Дедлайн – 31 серпня. У Дніпрі завершується прийом заявок на співфінансування. У міськраді закликають ОСББ не затягувати та нагадали, за умовами програми об'єднання сплачують за ремонти 25%, а 75% фінансує місто. Максимальна сума, яку можуть виділити на поточні ремонти – 200 тисяч гривень, а на капітальний – 1,5 мільйона. Щоб подати заявку, треба зайти на сайт, завантажити протокол загальних зборів та потрібні документи, вказати суму проєкту і вид робіт. А потім на площу Шевченка, 7, перевірити статус заявки ОСББ. Наразі об'єднання співвласників вже подали понад 100 заявок. Ми закликаємо всіх голів правлінь мобілізуватися і не затягувати до останнього терміну подачі заявок, щоб ми змогли відносно оперативно перевірити склад документів, підтвердити їх на сайті. Зараз ми бачимо тенденцію, що одне з самих популярних видів ремонтів – це ремонт електромереж, ремонт покрівлі та ремонт ліфтового обладнання. Також ми бачимо заявки і на утеплення фасадів, на капітальні роботи. Спорт в люди. У Дніпрі запрацював підрозділ Української федерації учнівського спорту. Вона була створена у 1994 році, проте довгий час існувала тільки на папері. Лише у 2018-му федерація відновила свою роботу. Дніпропетровський підрозділ очолив Геннадій Гуфман. Про перспективи розвитку учнівського спорту в регіоні – далі. Популяризація здорового способу життя та залучення школярів до участі у всеукраїнських та міжнародних змаганнях – такі головні цілі Української федерації учнівського спорту. На урочистостях з нагоди презентації побували голова Комітету з фізичного виховання та спорту Міносвіти Вадим Стеценко та Роман Греба, президент Української федерації учнівського спорту. Роман Греба каже, коли постало питання, кого призначати очільником федерації на Дніпропетровщині, не вагаючись обрали Геннадія Гуфмана. Ми зрозуміли, що Геннадій Гуфман, він саме на своєму місці. І що він людина, яка вже зробила за свої кошти, яка багато вкладала в розвиток спорту в Дніпропетровській області, вона здатна зробити більше, якщо її долучити до великої організації. Українська федерація учнівського спорту є членом Міжнародної федерації шкільного спорту, до складу якої входить 129 країн. В нашій країні організація має представництва в 20 областях. Головним завданням регіональних представництв є мотивування і залучення школярів різного віку до занять спортом та фізкультурою. Це те, що на самом деле дозволить нам воспитати будущих чемпіонів, причому не обов'язково чемпіонів в якомусь виді спорту. Якщо людина вміє побіждати, не боїться побеждать, не боится там, ну, нагрузок и ответственности, он может стать чемпионом, если не в спорте, то, ну, вообще, в принципе, в любом другом деле. 16-річний школяр Вадим Клименко вже понад 10 років займається черлідингом. Каже, зараз спорт – важлива частина його життя. Тренування допомагають бути міцним і духом, і тілом. Спорт – це дуже важливо. Я вважаю, що кожен має займатися в якійсь степені спортом. А якщо виходить робити професіонально, то це взагалі отлично. Тут, опять же, акробатика, піраміди, поїздки, соревнования – все це дуже подобається. Дуже круто, що є можливість займатися. Наразі в області понад 330 тисяч школярів. В Дніпропетровському підрозділі Всеукраїнської федерації учнівського спорту кажуть, можливості для розвитку та досягнення високих спортивних результатів створять для всіх. Марія Требушенко, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного дня. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте й про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. До зустрічі і нехай щастить!